Не встигли геймери нагулятися на теренах війни Троянд, а студія Torn Banner вже дарує нам новий слешер у середньовічному стилі. Гра Chivalry Medieval Warfare – це мультиплеєрне м'ясо з мечами, молотами, алебардами, луками й арбалетами. Перші враження від гри виявилися доволі суперечливими. З одного боку, гра зустрічає нас якимись реактивними човнами у катсцені та відсутністю анімації облич при розмові з NPC. З іншого ж, вона одразу демонструє реалістичну бойову систему та непогану графіку. Після кращого знайомства з грою, враження залишаються такими ж невизначеними. Chivalry – це гра контрастів, у якій переваг хоч і більше, ніж недоліків, та не набагато. Гра Chivalry дозволяє гравцеві поринути у вир середньовічних баталій. На вибір тут є дві фракції – лицарі-агатійці та орден масонів, які відрізняються одне від одного лише обладунками. Кожна з фракцій має по 4 класи бійців – стрілець, важкоозброєний солдат, авангард та лицар. Різним класам доступні різні типи зброї та спорядження. Мірою того, як гравець набирає фраги за допомогою тої чи іншої зброї, йому відкриваються нові штрикально-дробильно-рубальні інструменти з кращими характеристиками. Віртуальні залізяки мають такі атрибути, як швидкість, пошкодження та досяжність. Та навряд чи хтось довго вдивлятиметься у ці кольорові бігунці. Потрапивши до Chivalry, тобі захочеться просто взяти до рук улюблену зброю і розмахувати нею, відрубуючи кінцівки та дроблячи черепи. Бойова система – це родзинка Chivalry. Тут тобі не Skyrim. Важкі обладунки не дозволять тобі гасати полем бою неушкодженим, а контакт дворучного бойового молота з головою майже завжди закінчується летально. Розробники не прогадали з камерою від першої особи, завдяки якій гра дійсно дозволяє відчути себе у шкурі середньовічного воїна під час бою. У розпорядженні гравця є три удари – різальний, рубальний та проникний. Останні два виконуються прокруткою коліщатка миші. Своєю зброєю можна відбивати удари, але просто затиснути кнопку блоку тут не вийде. Блокувати потрібно вчасно, адже блок триває усього секунду. Дещо кращий захист у воїнів зі щитами. Та вмілий супротивник зможе і у такого бійця знайти вразливе місце. Збоку бої виглядають дещо незграбно і нагадують скоріше сучасну реконструкцію бою загін на загін, бугурти, аніж справжні середньовічні баталії. Та це не зовсім мінус, адже насолодитися реалістичністю і хаосом поєдинків гра дозволяє повною мірою. Chivalry – наче полотно зіткане з сотень моментів, які вкарбувалися у пам'ять. Моментів перемоги, коли після довгого двобою таки встигаєш вловити момент і відітнути ворогові голову. Та моментів поразки, коли ворожий солдат виявився на дещицю швидшим за тебе. Усі ці моменти незабутні, і пережити їх дозволяє чудовий ближній бій Chivalry. Цього, на жаль, не скажеш про дальній бій. Гра відверто зневажає історичні реалії, адже стріли у Chivalry летять відчутно повільніше і завдають менше пошкоджень, аніж стріли справжні. Наконечник стріли, випущеної довгим луком, був здатний пробити сталевий панцир, а швидкість стріли досягала 100 метрів на секунду. У грі ж з одного пострілу можна вбити тільки гедшотом, а шпигувати ворогів стрілами, сподіваючись, що наступна стане останньою, не надто захоплива вправа. Добряче попрацювавши над бойовою системою, розробники, мабуть, вже не мали сил дотягнути графіку до сучасного рівня. Загалом гра виглядає непогано, та окремі елементи все ж дратують. Незграбно анімовані рухи, відсутність текстур на деяких об'єктах, дірки у рівнях та негарні ефекти – усе це дещо псує загальне враження від гри. Звукова складова гри приносить лише приємні враження. Удари середньовічної зброї та біг у важких обладунках звучать дуже правдоподібно, а передсмертний стогін поранених солдатів постійно нагадує гравцеві про брутальність бою. Ігрових режимів у Chivalry є 5. Більшість із них – це стандартні режими для мультиплеєрних ігор. Усі проти всіх, командний поєдинок, командний бій на смерть і король гори. Та один з них заслуговує особливої уваги. Це режим «Командне завдання», у якому одна з команд виконує певний набір завдань, а друга повинна їм у цьому всіляко перешкоджати. Наприклад, на одній з ігрових мап масони повинні вирізати мирне населення у невеличкому містечку. Як тільки останнього селянина було вбито, їх точка респауну переноситься у це саме містечко. І далі їм вже потрібно проштовхати таран до воріт замку. Впоравшись із цим завданням і розбивши браму, червоні вояки повинні вбити короля замку, яким є один з гравців протилежної команди агатійців.
Увесь цей час команда лицарів у блакитному повинна стримувати масонів, які програють гру, якщо не зможуть за певний час вбити короля. Отаких командних мап є декілька, і задоволення від цього ігрового режиму отримуєш багатько. Максимальна кількість гравців на сервері складає 64 особи, що у повній мірі дозволяє насолодитися мультиплеєрним побоїськом. Як ми вже казали, Chivalry – це гра контрастів. Тут співіснують чудова бойова система та недолуга анімація, реалістичність ближнього бою та монотонність дальнього. Але незважаючи на всі недоліки, спробувати у неї грати таки варто, хоча б тому, що навряд чи якась інша гра дозволить подивитися на світ з-під забрала лицаря у важких обладунках і повідтинати голови важким дворучним мечем.